Цьому російському солдатові дуже пощастило. Він не лише вижив у бою під Бахмутом, а й пережив російський артобстріл під час евакуації до тилу. Його начальники втекли з поля бою, а його залишили помирати. Підрозділення твоє. 72-й. Должность. Його? Мені дорог мінялось, що я все пішов. Это честно. Ну смотри, у тебя жизнь тем, что ты попал в плен, пошла вверх. Ты будешь помыт сигаретами, накормлен и будешь спокойно ждать своего обмена. Ты представляешь, как тебе вообще повезло? Тепер цього стрільця відправлять до спеціальної в'язниці для військовополонених на заході України. Більшість таких російських бійців згодом обмінюють, але буває, що полонені перебували в Україні і понад рік. Починаючи з 11 березня 2022 року, ми обміняли 2598 осіб. Україна зацікавлена в обміні. Ми не зацікавлені в тому, щоб росіяни тут перебували. Тому ми звертаємося з різними пропозиціями до російської сторони з умовами обміну. Процес переговорів ведеться постійно, навіть коли ми з вами розмовляємо. Таких обмінів відбулося з початку війни вже 48. Якщо росіяни не хочуть воювати, але вже у строю окупаційних військ, вони можуть скористатися проектом «Хочу жити». Гарантують, що кожен російський солдат, а також і мобілізований із так називаємих ЛНР-ДНР ОРДЛО, який здасться в плен Україні, його життя буде зберігана. І його права будуть захищені в рамках міжнародного права і Женевської конвенції. І це касається і умов содержання, і питання, і медицинського обслуговування, зв'язку з рідними і другими, і інші моменти. Представники ООН наголошують, що в Україні до військовополонених ставляться добре. Полонені, яких я опитала, були загалом задоволені, а деякі здивовані ставленням до них. Дехто переживав через те, що не знали, коли зможуть повернутися додому і чи включать їх в обмін. В українському полоні російські в'язні мають особисті рахунки, на які родичі можуть переводити гроші. Також військовополонені можуть працювати і навіть отримувати зарплату. Найпростіший – склеювання поліграфічної продукції. Фізично виконувати це не складно. Потрібна тільки акуратність. Також полонені із пластику плетуть садові меблі, готують і прибирають у таборі або працюють у різних цехах. Деревообробки, варіння металевих каркасів для садових меблів. Зарплата невелика. Згідно з третьою Женевською конвенцією, це чверть швейцарського франка в районі 10 гривень на день. На місяць набігає близько 300 гривень. Державний проєкт «Хочу жити» працює вже майже рік. За цей час отримав 25 тисяч заявок. А після успішно проведеної українськими розвідниками операції «Синиця» таких заявок дедалі більше. Нагадаємо, російський льотчик Максим Кузьмінов пішов на співпрацю, здався в полон, перегнавши в Україну бойовий гелікоптер «Мі-8», забезпечив безпеку своїй родині та заробив півмільйона доларів. Я був підписаний на пабліки Главного управління розвідки в Телеграмі. Вот, читав, інтересувався інформацією, що відбувається, як. Вот, там под постами были контакты. Вот, я обратился, мы создали секретный чат, вот, и начали, собственно говоря, переписку. Никто меня ни в коем случае не навязывал мне там свое мнение. Это было мое решение. У середньому оператори проекту «Хочу жити» обробляють до 100 заявок на день від російських солдатів. Після здачі Кузьмінова цей показник зріс до 150 заявок.